Привіт, мене звати Тетяна, і сьогодні я вам розкажу про своє тестування светера Реберця чоловічої версії від дизайнера Олени Сіталкіної. На мені зараз жіноча версія, щоб ви могли якось краще уявити, але говорити я буду саме про цей виріб. На вас дивиться зараз спина, спереду він виглядає так. Чому я взялася за цей проєкт? Тому що я хотіла зв'язати практичну і якісну чоловічу річ. Чому саме тестування? Справа в тому, що з роботою Олени Сіталкіної я вже дуже добре знайома, я не перший раз працюю з її описами, і я їй довіряю в цьому плані. Вона робить базові моделі з хорошою продуманою посадкою. Як правило, це хороша така щільність, 22 петлі на 10 см. Проте в цьому светрі щільність 30 петель за рахунок резинки, яка пружна, стягує полотно. І саме така от щільність, вона не є надто товстою, але вона достатньо щільна і якраз практична. Плюс із бобінної пряжі дуже легко цю щільність скомпонувати. Якщо є тоненька бобінна пряжа, ми просто експериментуємо з кількістю ниточок, і рано чи пізно ми вийдемо на потрібну щільність. Я в'язала жіночу версію цього светра, і вона мені подобається. Є один нюанс. Незважаючи на те, що Олена дуже гарно придумує посадку, в мене отут час від часу все-таки утворюється складочка. Можливо, це особливості моєї фігури, але я говорю те, як воно є у мене. Тут я зараз повісила брошку, тому, можливо, вона мені допоможе з цією проблемою. Проте в чоловічої моделі оформлення горловини відрізняється від жіночої, про це я розкажу трошки пізніше. Ну і ще такий нюанс, чоловік мій не любить візерунки, а тут є візерунок 1 на 1, можна сказати, що тут немає візерунка. Тим не менше, це вносить якусь нотку різноманітності серед інших светрів, виконаних лицевою гладдю. Я вже в'язала светрики-ду, светрики-круглики від Олени Сіталкіної. Тому я вирішила взятися за цю модель. Як я потрапила на тестування? Олена працювала над цим дизайном десь 4, мабуть, місяці. І вона викладала в свій інстаграм свої проміжні результати, ділилася якимись відкриттями і порадами стосовно цього. Ну і, звісно, я за цим спостерігала. Я хотіла саме придбати цей опис, я не хотіла його тестувати. Ну і коли Олена оголосила про набір у тестування, я там десь написала, що з радістю його придбаю, коли він буде готовий. І мені щось там відповіли, я вже точно цитувати не буду. Все закінчилось тим, що мене уламали. Ну, уламали – це не те слово, тому що я сама підсвідомо хотіла прийняти участь у тестуванні. Справа в тому, що чоловіки, вони не люблять моделювати, плюс у багатьох дівчат чоловіки не дома. Тому Олена не ставила таких от мега-вимог, що треба зробити мега-фотосесію. Головна вимога Олени на цьому тестуванні – це було технічно розібрати цей опис, перевірити його правильність. От основна мета. До фотографій таких мега-умов не було. Краще, звісно, їх зробити і опублікувати. Про це трошки пізніше розкажу. Тому я взяла і стрибнула в цей вагончик. В принципі, я не пошкодувала. Що треба зробити, щоб потрапити на тестування до Олени? Потрібно залишити коментар в інстаграмі під оголошенням про набір тестування, в якому треба вказати об'єм грудей моделі. Це все. Далі Олена перейде на вашу сторінку, подивиться, і якщо у вас є викладені роботи ваші, тобто цей профіль має бути не те, що присвячений суто в'язанню. У Олени немає вимог, що інстаграм має бути супервилизаний, що у вас має бути 2000 підписників мінімум. Ні, вона має просто подивитися на ваші роботи, десь їх побачити і оцінити вашу майстерність. Я не скажу, що треба бути мега-супер-пупер майстринею. Середнього рівня вистачить, просто бути відповідальною, вміти якісно більш-менш в'язати, і мати інстаграм, якому можна потім викласти роботи. Як-не-як оголошення відбувається в інстаграмі, інстаграм потрібно мати. Інстаграм-сторінка, вона їсти не просить, її можна завести. Я так вважаю. Все спілкування по тестуванню проходить в телеграм-чаті. Є телеграм-канал з основними повідомленнями по розробці цієї моделі.
тестувальний, і є чат, в якому вже можна задавати питання, спілкуватися по роботі оцій конкретній. Там немає фуду, всі займаються своїми справами, тому нічого вас від життя відволікати не буде. Олена, вона моніторить і дуже швидко відповідає на якісь питання, вона може щось порадити, як краще вийти на потрібну щільність, з розмірами вона порадить, якщо ви сумніваєтесь. Одним словом, Олена на зв'язку, і вона доволі багато часу приділяє цьому процесу. Термін виконання роботи, він був дещо інтенсивний, нам був даний десь місяць, тестування почалося в кінці листопада. Я почала толком працювати на початку грудня. Тому що я щось якось розчухувалася довго на рахунок пряжі, на рахунок зразків. Термін щільний, можна сказати, але виконати за місяць, я думаю, можна, правда, з тими відключеннями світла. У мене включається маніакальний режим, коли комусь це потрібно, коли в мене є дедлайн, я присвячую себе, я знаходжу час і я роблю. А коли отак от сама по собі, я починаю розслаблятися, це моя специфіка як людини. Можливо, в тому є щось ненормальне. Проте тиску щодо дедлайнів немає. Олена розуміє, в якій ситуації ми живемо, вона сама з цим стикається. І є тестувальниці, які ще не закінчили роботу. Все нормально, нікого Олена не підганяє, коли ви зробите. Роботу тоді зробите. В кінці тестування потрібно відповісти на 6 питань, здається, по технічним характеристикам самого виробу, надіслати їх Олені і так само зробити 4-5 мінімум фотографій хорошої якості і надіслати їх Олені. І потім ще дуже бажано опублікувати їх в інстаграмі з відповідними хештегами. Це все. Після закінчення проекту ми в подарунок отримаємо вичитаний, уже фінальний варіант цього опису. Тепер трохи про сам паттерн. Опис. Це безшовна модель, яка вив'язується згори донизу. Це є реглан-погон, модифікація реглан-погону, яка виконується резинкою 1х1. З самого початку ми виконуємо заглиблення горловини зі сторони спинки за допомогою укорочених рядів. Після цього ми починаємо нарощувати горловину зі сторони переда. І крім того всього, ми відповідно робимо додавання петель для формування кокетки, переду, спинки, рукавів. Крім цього, ми виконуємо комплекс укорочених рядів для подовження лінії плеча, корекції куту нахилу плеча, щоб посадка була хороша. Це, здається, називається погон-маятник, якщо я не помиляюся. Це модифікація цього методу. Враховуються особливості чоловічої фігури, ширші плечі, виконується трохи вкорочених рядочків зі сторони спинки, щоб подовжити спинку в верхній частині кокетки. Відповідно, коли ми починаємо працювати над кокеткою, ми спочатку йдемо прямими рядами, плюс укорочені ряди, а потім уже, коли ми сформували всі додавання необхідні для переду, ми з'єднуємо в'язання по колу, і в'язання відбувається по колу. В певний момент відбувається розділення петель, рукавів і переду, і спинки, і після того ми вже вив'язуємо просто тіло по колу. Це просто, тому що це звичайна резинка. Коли ми закінчуємо з тілом, ми можемо перейти до рукавів або до горловини. Я перейшла до горловини. Горловина у нас звичайна, висока горловина. Набираються петлі вздовж горловини і вив'язується певна довжина. А рукави, вони так само в'яжуться по колу, згори донизу, відбуваються скорочення кількості петель з певним інтервалом, який вказаний в описі. Мені тут подобаються прибавки, тому що вони дуже гарно вписуються у візерунок. І мені тут подобається, як робляться укорочені ряди, тому що укорочені ряди на лицевій гладі виглядають не дуже. Як на мене, вони помітні, ці лицеві петлі. А тут поворотні петлі, вони виворотні, і вони дуже гарно вписуються у візерунок 1х1, їх практично не видно. Крім високого коміра, є ще один варіант горловини, який має вигляд подвійної планки. Як я казала, цей опис розрахований на майстринь середнього і вище рівня. Описи Олени, можна сказати, це вищий пілотаж. В неї технічна сторона на висоті.
Інструкції максимально чіткі, опис розділений на розділи. На початку кожного розділу Олена розказує, що саме ми робимо в цьому розділі, тому що деякі дизайнери, вони дають інструкції, але вони не пояснюють, що саме, для чого. В Олени цей момент є. Потім розписані основні моменти. Наприклад, ми робимо додавання для розширення пройми в кожному такому-то ряду таким чином. Тобто є словесний, текстовий опис, а після цього йде велика, зрозуміла схема, яка вже візуально показує загальну картину. Коли я тестую для себе, я текст читаю по діагоналі, а от відразу до схеми переходжу і в'яжу відразу по схемі, тому що мені так зручно, мені так візуально зрозуміло. Але оскільки я тестувала, то тут я і перевіряла текст, вичитувала його, і перевіряла схему, її правильність. І я скажу, що все було правильно якраз. У цей момент, принаймні в тому розмірі, який в'язала я в'язала розмір 3, ці моменти були чіткі, перевірені і правильні з самого початку. Знову ж таки, на етапі кокетки треба бути дуже уважним, тому що відбуваються важливі маніпуляції, не пропустити нічого. Я вже з'їла собаку на описах Олени, і я вже вив'язала жіночу версію светра, тому я працювала вже з більш-менш знайомим матеріалом, і в мене не було проблем. Але якщо ви працюєте перший, другий раз, то будьте уважні, щоб ніде нічого не загубити і не збитися. Іншими словами, якщо у вас немає досвіду роботи з такими технічними описами, якщо ви не технар, хоча не технарі так само можуть з тим всім розібратися, якщо йти крок за кроком і розбиратися по ходу, то нічого страшного не буде. Головне, не лякайтеся загальної картини, що там все таке інженерне, можна сказати. Ні, з тим можна розібратися, там все зрозуміло насправді. Ну і ще такий хороший нюанс. Для кожного розміру у Олени є окремий файл, тобто там немає таких циферок в дужечках, де можна збитися і використати цифру не свого розміра. З самого початку є вступна частина, такий загальний файл з загальними моментами, але в ньому є ще посилання на різні розміри, де можна за посиланням скачати файл із Google диску, і цей файл містить тільки ті дані, які вам потрібні. Це для мене дуже зручний і корисний момент. Щодо розмірної сітки, тут є 8 розмірів від 100 до 137 см. Загалом ця ширина вона може відрізнятися в залежності від типу пряжі, яку ви вибрали. Справа в тому, що канонічна щільність цього опису 30 петель на 36 рядів у квадраті 10 на 10 см. Але важливіше потрапити у щільність саме по кількості рядів, тому що від кількості рядів буде залежати довжина плеча, що дуже важливо, і довжина кокетки, що так само дуже важливо. Якщо кількість петель більша або менша за канонічну, так би мовити, то тут немає нічого страшного, це просто вже різна свобода облягання буде. Рекомендованої свободи облягання як такої немає. В принципі, я думаю, до 15 см можна дати цю свободу облягання ізі, проте пильнуйте, щоб плечі вписалися в загальну конструкцію, тому краще брати свободу облягання в районі 10 см, якщо ви потрапляєте в щільність. Якщо ваша щільність по ширині, як моя, із гребінним мериносом, трошки щільніша, в мене вийшло 32 петлі, то, відповідно, у вас буде менша свобода облягання. Я трошки пізніше розкажу про свою пряжу. Ну і з описом іде ще промокод подарунковий, який надає знижку на жіночу версію светра Реберця. Це промокод на 100 гривень. Як я вибирала пряжу і що я вибрала? З самого початку я вирішила, що я буду в'язати виріб із гребінного мериноса. Справа в тому, що картний меринос на чоловікові він взагалі дезінтегрується через деякий час. Гребінний меринос він живе трошки довше. Проте і гребінний меринос на чоловікові з часом втрачає форму. Ну і ще один нюансик з мериносами. Треба бути обережним із пранням, щоб він ще часом не звалявся. Але я пішла на цей ризик. Звісно ж, я
запропонувала клієнту вибір. Клієнт вибрав оцей колір. Він, може, не надто цікавий, але, як на мене, він базовий і благородний. Отже, що це за пряжа? Це артикул Вікторія, меринос, який має метраж 1500 метрів у 100 грамах. Це тоненька пряжа, з якою легко експериментувати, попробувати 4 нитки, попробувати 5 ниток. Я вийшла на потрібну щільність по кількості рядів, використавши її в 5 ниток на спицях 2,75. 2,75, іншими словами. От в мене ще лишилася достатня кількість цієї пряжі. Я її з самого початку придбала 700 з чимось грамів. Використала я 562 грами, здається, плюс зразки. Я нічого поганого про неї сказати не можу. Це хороший гребінний меринос. Правда, він не такий масляний і легкий в роботі, як Harmony. Harmony, воно взагалі ідеальне, з самого початку петельки ідеально розрівнюються. Тут, якщо в'язати прямими рядами, поворотними рядами, то петельки виглядають кривувато. При круговому в'язанні вони виглядають краще, але після ВТО вони розрівнюються, пряжа розслабляється, петельки стають ширшими і довшими і виглядають дуже добре. Тобто до ВТО щільність на 1-2 петлі і 1-2 ряди вона більша, ніж після ВТО. Обов'язково треба заміряти щільність до ВТО, щоб була зрозуміліша картинка при примірці. Щоб мати уявлення, як виріб буде себе поводити після ВТО. Ну, я з цією пряжею трошки потрудилася, тому що, оскільки вона тоненька, її треба було розмотати на мотки по 60-70 грамів, десь вони в мене були. Я з самого початку вирішила змотати в 2 нитки, і я намучилася з цим. У мене ручна моталка, тому це не надто зручний процес, він доволі довгий. І коли я змотувала ці 2 нитки, вони починали в мене плутатися, і я намучилася з тим розплутуванням тих всіх головоломок, тому я після того просто розмотувала в 1 нитку на ці такі маленькі моточки, і я в'язала із кінця, із серединки моточка, і я брала нитку із початку моточка. Тобто 1 моточок давав мені 2 нитки, і я використовувала 3 моточка, щоб отримати свої 5 ниток. Тобто сам процес в'язання він був не напряжений, тому що 3 моточка – це не інтарсія з 10 моточками. Інший плюс в'язання в 5 ниток такого тонкого мериносу у тому, що кінчики легко ховати, тому що коли я змінюю нитку, мені треба заховати тільки там 2 кінчики, допустим. Не треба ховати всі відразу 5, тому їх дуже легко непомітно заховати в полотно. Якщо підсумувати на оцей от виріб, довжиною 64 см, шириною 104 см, у мене пішло 562 грами мериносу. Це я після ВТО міряла. Я не врахувала зразки, можна сказати, 600 грамів мериносу на такий светр буде достатньо. І я перевела це все в метри. Це 1700 метрів комбінованої нитки. У мене пішло на цей виріб. Модифікації під час тестування робити можна. Можна робити укорочені рядочки, там, де вони потрібні. Для сутулої спини трошки більше зробити на спині, для животика зробити на животі. Проте я не робила модифікації, мені було достатньо класичного опису. Під час тестування, до речі, Олена не забороняє робити модифікації. Просто про них треба написати. По часу виконання. Найбільше часу, по моїм суб'єктивним відчуттям, в мене пішло саме на зразки, тому що мені треба було знайти ту щільність. І внутрішня нетерплячка, я бачу в чаті, вже люди почали роботу, вони вже вив'язали частину кокетки і надсилають фотографії. А я ще не розібралася з своєю щільністю, тому в мене був такий повільний старт, і він мене трошки напрягав. Ну, але коли я вже отримала інструкцію, я почала потрошки працювати. Ну, як потрошки? Уважно, спокійно працювати з інструкцією. Звісно, кокетка – це був самий цікавий момент і, можливо, самий повільний момент. Ну, тому що, самі розумієте, самі важливі речі, їх краще робити в сповільненому режимі. Ну, а коли я зробила це все, мені залишалося в'язати тіло і рукави.
і я вже там розганялася, і я в'язала. Я не знаю, за місяць я зробила цей проєкт, я його закінчила. Справа в тому, що в мене було 2 ВТО. Одне ВТО я зробила до закриття рукавів і тіла, тому що я ще тіло не дов'язала до кінця. А друге ВТО я вже зробила, коли я закінчила все. Тому в мене, мабуть, тиждень пішов суто на ВТО. І я в'язала його десь 3 тижні, виходить. Може навіть швидше, тому що я розігналася. Я ввійшла в раж, і сама ця резинка 1 на 1 може здатися, що її незручно в'язати, але з мериносом, з яким я працювала, з спицями, з якими я працювала, це були металеві спиці від Knit Pro, Mindful, все пішло швидко, в мене нічого не боліло, в мене кисті не боліли. Мені пощастило, що в мене ще нічого так особливо в житті не болить. Мені не було нудно його в'язати. Тому що я, коли в'яжу, я щось дивлюся, там ютубчик, наприклад, дивлюся. Тому нудно мені точно не було. На рахунок носки я ще не можу сказати, у мене були лише примірки, сидить добре. Горловина не дає складок отут, тому що воно в плані конструкції відрізняється від жіночої моделі. Я ще цього не сказала, тому що жіноча модель, вона починається з цього моменту. Ми спочатку вив'язуємо високий комір, а потім вже починаємо оформлювати кокетку. В чоловічій моделі ми цей комір набираємо потім, уже, після того, як ми зробили кокетку. Тобто, все-таки з чоловічою моделлю тут більше маніпуляцій саме з оформленням горловини. Олена, вона постаралася дуже добре для чоловіків. Я не знаю, там особливості чоловічої фігури ще такі, можливо, що треба більше заморочитися. Але по тому, що я бачила, горловина сидить гарно. Немає ніяких складок, взагалі все виглядає дуже професійно, чистенько виглядає. Оскільки він виконаний резинкою, то він не тисне, вона розійдеться там, де треба, тобто тісноти нема. Є свобода облягання, в моєму випадку тут свобода облягання 9 см, тобто це нормальна свобода облягання, як на мене. Воно зручне. Ще один момент на рахунок уже самої посадки. У мого чоловіка було зауваження, що низ він не звужується. Оскільки він звик до того, що внизу светра є резинка, а тут весь светр виконаний резинкою, то він би хотів, щоб низ був ще більш звужений. І знаєте, можливо, я перев'яжу. Оці останні 3 см я прив'яжу на спицях меншого розміра, щоб светр донизу не розширявся. Не розтягувався. Це непогана ідея, я вважаю. І перев'язати не складно мені буде. Якщо треба, то треба. По факту, моя остаточна щільність виробу – це 32 петлі і 36,5 рядів. Розмір 3. Ширина 104 см і висота 64 см, якщо рахувати від точки оцієї по спині, не рахуючи самої горловини. От тут 64 см. Як виглядає зворотній бік? Зворотній бік виглядає гарно. В Олени Сіталкіної гарно виглядають зворотні сторони. Чоловік деколи носить на виворіт, хоч там видно, що там виворотні петлі, але самих швів нема і оформлення хороше. А чоловіки вони деколи не помічають такі нюанси. Як показати? Отак от виглядає горловина. Витягну вішак і покажу. Плюс я стараюся гарно ховати кінчики. Але тут все-таки є виражений шов, оскільки комір набирався по лінії горловини, є оцей шов такий, він помітний, тому чоловік не буде носити його на виворіт, я сподіваюся. Так виглядає горловина, так виглядає лінія додавання петель, вона доволі гарно виглядає з вивороту. І, в принципі, більше нічого нема що показати, тому що вся решта бездоганно виглядає. Може, де-не-де якийсь кінчик торчить, але це таке. Процесом я задоволена, дизайн на висоті, і результатом я так само задоволена. Здається, я висвітлила основні моменти. Якщо підсумувати, светр Реберця – це якісна базова чоловіча модель,
розрахована для майстрів середнього і вищого рівня, які не бояться працювати з технічними описами. До 7 січня у Олени є акція на цей опис. Його можна придбати за 300 гривень. І це доволі непогана знижка, тому що опис за 300 гривень в наш час – це дуже хороша ціна. Дякую за вашу увагу. Я не хочу займати зайвий час ні в кого. Я хочу бути максимально корисною. Я розумію, що я, можливо, не дуже цікава, але хочу бути корисною. Буду з вами прощатися. Бережіть себе. З Новим роком, якщо ви святкуєте. Бувайте.